речі до мене залежуються. Вони тільки бувають у мене в рюкзаку. Це значить, я товар несу на пошту в рюкзаку, а назад несу продукти в рюкзаку. От так вони тільки й живуть. Представляєте? Ну, таке буває, нічого страшного, зато слава Богу, спасибо вам за замовлення. Хто бажає гортензію на обчі поштучно, зараз є поштучну гортензію по 95 гривень, а на опт від 40 штук по 40 гривень. Це доволі приємлива ціна, тому що вона оптова і можна взяти не одного сорту, а різного. Тобто для себе можна, навіть не для продажу, ну, кому як зручно, хто як хоче. Ви уявляєте, 40 штук, всього лиш, скільки це, 1600, наче так і дорого, наче й не дорого, це таке, для кожного ж своя ціна, да? Дивіться, ось як виглядає декоративна капуста, така шикарна просто, бажаєте замовити рослини, пишіть.